Зареєструвалось понад 80 людей, близько 50 з них – діти. Для кого ми це робимо? День захисту дітей, але у нас категорія полонен, діти полонених і безвісти зниклих. Чому взяли цю категорію? Вона специфічна і вона на даний момент ми з ним, тому що не тільки наш, це не тільки вони наші клієнти. Центр обслуговує всіх дітей, учасників бойових дій, всі сім'ї, учасники бойових, а також їх сім'ї. Але на даний момент ця категорія, вона більш в проблемній ситуації. Перед початком малеча розважається в сенсорній кімнаті. Захід почали з розмальовування. Майже всіх всадили за 10-метровим столом. Представники Червоного Хреста підготували для дітей програму з танців та естафет на вулиці. Одразу після її початку через дощ перемістилися назад в будівлю. Олена з сином Глібом – клієнти цього центру понад 5 років. Вони тут відпочивають і душею, і тілом, і емоційно відпочивають. Ну, така розрядка відбувається. Вони тут з іншими дітками спілкуються, тому що в наш час дуже мало де спілкування між однолітками, між спільними друзями. Яку надає центр, вона дуже важлива і для дітей, і для сімей. Поки одні діти танцюють та накидують обручі на представників Червоного Хреста, інші плетуть браслети та обирають собі малюнки хною. 11-річна Софія розповідає, як проводить час. Для дітей підготували подарунки. Ці подарунки для дітей нашого місця зібрав мій племінник Ростислав Молдавський, який живе в Лондоні. Він приймав участь в змаганнях Iron Man. Це такі тяжкі соревнования, хто знає. В нього донатили люди, і на ці кошти ми отримали подарунки для наших дітей. Захід тривав 2 години. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.